Верхній Коропець, Куштановиця, Буковинка та Кучава. Чотири села відносяться до Верхньокоропецької сільської ради. 24 травня 2018 року від Мукачівської міської ради надійшла пропозиція приєднатися цим населеним пунктам до міста Мукачево. Уж найбільше так оставало, як є. Приєднуватися до міста – це чотири села. Я думаю, що ні. Школа є. Дитячі садики, Куштановиці, Коропці. Дороги все зробили, порядок все зробив, на кладбищі порядок все зробив. Много все поробило в нас у селі. Много, дуже много все поробило. Світло, газ дороже, так варежське йде, не сільське. Ну а я? То вже все відпадає. То треба зробити. Село не буде, да, вариш, я не мав ніч проти. Но швидкі услуги лишитися сільські. Ну то не буде, значить вариш не буде собі варишем, а село не буде село. Все, я проти. Аби вивчити думку усіх місцевих жителів, а їх понад 3,5 тисячі, провели громадські обговорення 31 травня та 19 червня цього року. Було багато людей. Перед тим обговорювалися в садочках, в школах, люди між собою на підприємствах. І практично те саме із всіх присутніх не один мешканець села Коропця, Кушановиці, Буковинки і Кучави не сказав за приєднання. Проголосували всі за відмову до приєднання до міста Мукачева. Підтримали думку селян депутати сільської ради. Рішення про відмову у пропозиції приєднатися до міста Мукачево прийняли на засіданні. Серед аргументів найбільш вагомий – громада і так самодостатня та фінансово спроможна. Є підприємства, розгалуджена торгівельна мережа, є заправочні станції, є фермери. І ми говоримо, що дохідна частина, дякуючи їм, ми можемо розвиватися. Бюджет села сягає 8 мільйонів гривень. Крім розвитку інфраструктури та підтримки держустанов, діють і соціальні програми. Тобто Мукачеву запропонувати жителям цих сіл нічого, хіба що ставки податків та комунальних платежів, які вищі у місті. В нас є ще, який знаходиться в користуванні радгоспа завода Мукачівського, 900 гектарів землі. Сільський голова каже, звернувся до Міністерства агрополітики, щоб передали ці землі до відомства сільської ради для розвитку фермерства. Крім того, з міського бюджету до сільського щороку надходить земельний та екоподаток від полігону твердих побутових відходів, який знаходиться на землях Верхньокоропецької сільради на околиці села Форнош. Екологічний податок біля 200 тисяч, земельний податок біля 30 тисяч. Вони сплачують біля 200-230 тисяч. Сільський голова каже, якщо на законодавчому рівні зобов'яжуть до об'єднання, то це 100% буде не Мукачево, а пропонуватимуть сусіднім селам – Лалово, Березинка, Пістрялово та Ділок.